Апарат електронно-оптично перетворювався. По суті, це є рентген апарат. Його використовується інтраопераційно, щоб не тратити час на знімки, на плівку, на проявку. Це один із нових приладів у Дунаєвецькій багатопрофільній лікарні. Він добряче заощаджує час медика та пацієнта, робить інтеропераційні знімки онлайн та не потребує довгого періоду проявлення плівки. У нас його не було і не всіх районних лікарнях, колишніх районів, були такі апарати. Вартує такий близько 4 мільйонів гривень. Отримали прилад у рамках реконструкції травматологічного відділення лікарні. Тут уже провели першу складну операцію. Медики розповідають, раніше не могли здійснювати подібні втручання через застаріле обладнання. До ремонту було відділення, скажімо так, радянського зразка з цим обладнанням, що було в 80-х-90-х роках. Ремонт розпочали у грудні минулого року. Швидкими темпами вдалося повністю відремонтувати стіни та підлогу. Спільними зусиллями голови громади Веліни Заєць, депутата Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко, керівництва обласного департаменту охорони здоров'я та місцевих аграріїв вдалося реалізувати задумане. Якби не допомога цих всіх людей, закладу було би важко на сьогоднішній день в умовах війни досягти того, що зроблено за цей короткий проміжок часу. Ми отримані кошти для закупівлі будівельних матеріалів, планується закупівля найближчим часом сухожарового шкафа. За день клініку відвідує близько 300 пацієнтів. Це не лише жителі Дунаєвеччини, а й сусідніх громад. Медичний директор зазначає, такі зміни дозволять надавати якісніші медичні послуги та приймати ще більше громадян. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».